На проспекті Карла Маркса маршрутки відтепер зупинятимуться тільки на визначених зупинках. А таким чином у місті в чергове намагаються розвантажити рух на центральних вулицях. Водіїв порушників штрафуватимуть інспектори. ДАІ, попередили у Дніпроміськ трансі. Сума штрафу не маленька від 300 гривень. Натомість на центральному проспекті збільшили кількість офіційних зупинок. Людей з новим порядком має ознайомити соціальний ролик. Відзавтра його транслюватимуть у автобусах, а з наступного тижня на міських телеканалах. А з 1 липня такий режим руху маршруток обіцяють упровадити по всьому місту. Проблема ця достатньо серйозна, тому що практика така служилася годами, і без підтримки жителів нашого міста, без підтримки пасажирів, цю, буде дуже трудно. Проблему цю вирішити. Безусловно, ми її рішимо. Це буде. Достаточно дольше и труднее. Поэтому, пожалуйста, просьба такая есть к жителям нашего города помочь в этом вопросе и не провоцировать водителей на совершение нарушений.